просто без перестанку обстрілює ворог Харківщину. 5 загиблих і 15 поранених за попередньою інформацією. Такі наслідки удару росіян по Малоданилівській громаді Харківського району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Сінігуб. Серед загиблих жінка, котра була на 7-му місяці вагітності. Також серед постраждалих є і 8-річна дівчинка. Нині відомо, що ворог вдарив по місцю літнього відпочинку в регіоні. Всі постраждалі, вони є цивільними особами. І також от зараз є оновлена інформація, власне, що також ворог вдарив і по самому місту Харків, поцілив у Шевченківський район, попередньо накрили місто керованими авіаційними бомбами. Відбулося влучання в районі футбольного поля, де немає жодної якоїсь військової інфраструктури. Що відомо про удар по Харківщині, одна жінка внаслідок удару отримала гостру реакцію на стрес. Більше інформації ми будемо повідомляти вам протягом цього ефіру. Зокрема, зовсім скоро о 18:50 включиться до нас Анна Черненко і повідомить останні подробиці щодо Харківщини. При цьому, що ще відомо, окупанти раніше поцілили також і по передмістю Харкова, внаслідок чого поранення отримав фельдшер. Ось що по ситуації в регіоні загалом повідомив Олег Сінігуб. Ворог продовжує обстрілювати наші цивільні населені пункти. Більше 30 були під ворожим вогнем. Вчора місто Харків ворог атакував керованими авіабомбами. Тільки що атакував Харківський район і місто Харків. Є постраждалі, є загиблі. Так само ворог атакує і Куп'янський напрямок. Наші воїни відбили всі штурмові атаки, однак є руйнування цивільної інфраструктури. Фактично зупинення просування ворога по Липецькому та Слобожанському напрямку. За місто Вовчанськ наші воїни ведуть активні бойові дії. Прошу всіх, хто перебуває в зоні бойових дій на лінії фронту, цивільних осіб, приймати рішення щодо евакуації. Також раніше Олег Сінігубов повідомив про удар по Куп'янському району і зазначив, що росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню село Новоосинове та Ківшарівка, внаслідок чого загинули 5 цивільних осіб і 9 травмованих. За інформацією Олега Сінігубова, загинули чоловіки віком 64, 65 та 58 років і 2 жінки 56 та 72 років. Поранення отримали 5 чоловіків та 4 жінки. Нині всім їм надається медична допомога. Ну і далі поговоримо про ситуацію на Росії. Безпілотники там впали на території нафтопереробного заводу в місті Слов'янськ, що на Кубані. Це Краснодарський край. Про це на своїй сторінці в Телеграмі повідомив їхній місцевий голова Роман Синяговський. У ніч з 18 на 19 травня під час атаки за допомогою БПЛА 6 безпілотників впали на території НПЗ у Слов'янську на Кубані. Ну і те, що нині вже відомо про, власне, те, що Синяговський відзначив, що нібито спрацювала система протиповітряної оборони. І, звісно, що все збило, постраждалих немає, руйнувань також немає. На Росії це вже традиційно, звісно, що при цьому, до прикладу, більш говірким виявився представник цього ж таки нафтопереробного заводу Слов'янськ-Еко, такий собі Едуард Труднєв. Він відзначив, що прильоти були, роботу заводу нині зупинено. На місці працюють силові відомства і збитки також підраховують. Як відзначив Труднєв, інформації про те, коли завод зможе відновити свою роботу, поки що немає. Є також інформація про атаку у Виборзі Ленінградської області. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зазначають, що чутно було потужний вибух. За попередньою інформацією, влучання відбулося по місцевій нафтобазі, після чого на місці, власне, сталася пожежа. Губернатор заявив, що жодної атаки на нафтобазу не було. Інформація нібито не відповідає дійсності. І чиновник відзначив, що в приміщенні Виборзької нафтобази нібито відбувся
хлопок внаслідок використання піротехнічних засобів. Ані постраждалих, ані загрози займання на місці немає. Тобто бачимо, що, звісно, на Росії, як завжди, не там покурила або ж не там використали піротехнічні засоби.